Всім привіт! Вітаю на каналі Олександр Агромен. Друзі, маємо в наявності ось такі чудові передпосівні навісні культиватори. Даний йде на стіжці Білота. От, поїхали далі. Далі у нас тут теж Білота, на двохвитковій стоїчці є. Каренчик 5,6. Це в нас розкладний. Получається восьмирядковий на 9 секцій, так що звертайтесь, замовляйте. Далі у нас наші 5-метрові причепні розкладні ось на двохвитковій стійці. Також він може бути і 6-метровий. Даний вартує 340 тисяч. Ось поруч на стійці Білота. Так, навісні 4-метрові культиватори. Осьочки з боку, тут зліва ківш для завантаження бікбегів, коточки різного діаметру, різного захвату, лущильники причепні навісні є в наявності. Тому, друзі, телефонуйте заздалегідь, готуйтесь до сезону заздалегідь, звертайтесь.